Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І хочу одразу представити нашого сьогоднішнього гостя студії. Це Богдан Ушарук. Пан Богдан є учасником тестування відбору до збірної команди, яка наступного року представить Україну на іграх нескорених 2020, які відбудуться у Нідерландській Гаазі. І одразу хочу нашим глядачам також нагадати, що якщо, можливо, у вас протягом нашого наступного ефіру виникнуть якісь запитання чи якісь пропозиції до нашого гостя, не соромтеся, телефонуйте. Номери ви бачите на своїх екранах: Viber, Skype, Facebook, Messenger або ж звичайний мобільний телефон може також стати вам у нагоді. Отже, пане Богдане, розкажіть, будь ласка, що це за такі тестування, де вони і коли відбуваються, і хто має можливість в них брати участь? Доброго дня, шановні волиняни, гості міста Луцька. Лучани. Ігри нескорених – це, по-перше, це реабілітація, повернення від війни, ветеранів, які зазнали поранення, ушкодження, захворювання під час виконання бойових дій. І принц Гаррі, так як засновник цих ігр нескорених в 2014 році, створив, щоб ветерани повернулися до нормального життя через спорт. Бо багато людей, які сидять замкнуті, вони про це не знають, нічого не хочуть. І от в нас в Україні почалися з 2016-му, 17-му році, 18-му році почалися тестування для на відбір до ігор нескорених. Вони відбуваються в місті Львові, Одесі і в Києві. Цього року пройшли вже тестування в місті Львові минулого тижня. Також я вже брав відбір в цьому тестуванні. Сьогодні, 20 липня, в Одесі відбулися, і 27 липня відбудеться в Києві. Це є певні види спорту, так? Чи в кожному місті різні, чи одні ті самі види спорту представлені? Ні, в Україні на сьогоднішній день поки нам дали 6 дисциплін. Це легка атлетика, біг, в легку атлетику входить біг, штовхання ядра, також стрибки в довжину. Потім стрільба з лука, веслування на тренажерах, паралімпінг, плавання і велоспорт на шосе. Планується ще також на наступні роки додати командний. Тобто там волейбол, баскетбол на візках. І ще щось вони хочуть додати, щоб було більше. В цьому році вже 20 людей буде відбиратися, попередні роки було тільки 15. А з чим пов'язане збільшення кількості? Збільшення, популярність набирає воно також вже в світі, в Україні. І тобто збільшується кількість учасників. І додають дисципліни із-за того. Ці тестування, хто на них може потрапити? Будь-який ветеран? Чи є якийсь відбір попередній, так? На відбір може потрапити будь-хто, незалежно, чи він займався спортом в минулому, чи він не займався, тобто будь-хто. Заходить на посилання Invictus Games, або в Фейсбуці є сторіночка, через яку можна перейти, заповнюється анкета, додаються документи по пораненню там військово-лікарської комісії, МСЕК, фотокартки і відсилається. І зразу там через день-два до тебе телефонують, говорять, що де ви хочете пройти тестування, узгоджують з тим всім і готуєшся до тестування. Ви особисто в якій дисципліні виступаєте і чому саме вибрали саме ту дисципліну? Дається, можна по всіх дисциплінах проходити. Тобто ви можете на всіх брати участь? Так, можна тестування, можна брати по всіх.
тоді бачиш, в якій ти дисципліні себе краще бачиш, і тоді вже готуєшся до тих дисциплін, щоб прийти їх на національних іграх, коли які відбудуться в Києві. Там відбирають по результатах, які ти, ну, по результатах змагання, по яких ти зробив, але це не повністю. Попередні роки були там медалі, золота, срібна, бронзова. Цього року вже так не буде. Медалі отримують всі, тому що ми є всі переможці вже. І по результатах співбесіди, результатах участі буде відбір, відберуть організатори, оргкомітет, Міністерство ветеранів. Зроблять відбір до національної збірної. Ви всіх шести видах брали участь, так? Тестувалися? Я брав в легкій атлетиці, тобто біг, штовхання ядра і веслування на тренажерах. Ну, ще на національних вже в Києві трошки часу не хватило сил, попробую ще стрибки і, можливо, стрільба з лука. Чому саме ці дисципліни ви вибрали? Ну, бо мені вони легше даються і я краще себе почуваю. Так як я трошки бігаю, трошки готуюсь на тренажері, штовхаю ядро, ну, я себе бачу в них. Розкажіть ще, будь ласка, так би мовити, нашим глядачам, зокрема ветеранам АТО, так, яким чином, що ви, можливо, дали поради тим, хто думає, чи варто записуватись на ці тренування, чи, ну, як взагалі прийти до цього спорту? Це може будь-хто бути, незалежно, чи він займається спортом, чи він не займається. Просто прийти, попробувати себе на тестуваннях, побачити, чи ти можеш в чомусь в тих дисциплінах себе показати, чи ти не можеш. Головне, щоб було бажання, мрія, і вона обов'язково збудеться. Це може бути будь-хто, який отримав поранення, захворювання, контузії, каліцтво. Це може бути, ну, будь-який ветеран. Незалежно від того, який в нього, чи він спортсмен, чи він не спортсмен. Ну, чи є якась місія в учасників і взагалі в цих Invictus Games? Коли ти... Я от був в Вашингтоні, де біг 42 кілометри по програмі марафон морської піхоти США, який відбувається вже в цьому році, буде 44-й рік. І коли ти біжиш з ветеранами світу, там, де 64 країни, і в мене була футболка, ззаді писало «Army in Ukraine», і вони до тебе підбігають під час бігу, і говорять «Army in Ukraine, go, go», і обнімають тебе, побігли разом. Це воно надихає, ну, ти розумієш, що тебе поважають там, що тобі хочеться з ними бігти. Армії країни-агресора, сподіваюсь, там не біжуть? Ні, ні. Були такі, але щоб вони там щось... Ну, були ж, які по-російськи говорили, під час бігу я це чув. Але такі, щоб вони там щось на тебе говорили, то такого не було. Взагалі, от, так би мовити, цей досвід участі в цьому марафоні, він вам щось дав? Щось змінилося в вашому сприйнятті життя, взагалі ставлення до нього? Ти почуваєш себе, от коли біжу, мені стає легше, від бігу мені краще стає. Біг – це перше здоров'я. Це рухаєшся, не сидиш на місці, щось мрієш. От, в мене наступна мрія, щоб пробігти там 100 кілометрів. Ну, 100 кілометрів пробігти – це потрібно тренуватися не один рік. Думаю, що в мене це вийде. Якщо давайте повернемося до тренувань, точніше до тестувань на ці ігри нескорених. До речі, у нас є якраз фотографії зараз, да, давайте зараз переглянемо їх. Ви прокоментуєте, що це за фото, це ви, так? Так, так. Це веслування на тренажері,
концепт 2. В ньому йде одна хвилина і 4 хвилини. Угу. Тобто максимально скільки метрів можна протягнути. Угу. Там можна, ну, дивлячись хто. Хто 200 метрів, хто 250, хто 300. Були такі, що 370-390 за хвилину. Ну, це для України це нове. Ну, вже в спортзалах і в нашому місті почались, ну, є і в нас на інваспорті обласна рада закупила 2 таких тренажера. Ходимо, тренуємося. Там буває кожен день, через день. Угу. Це теж те саме, та ж річ? Так. Угу. Так, це стільки учасників, так? Ну, це в Києві минулого року. Угу. Було десь близько 150-160 учасників. Угу. Відібрали тільки 15. Угу. З Волині, крім можливо, ви когось знаєте, хто тут на цих фотографіях, та з Волині, до речі, хтось, крім вас, ще бере участь у цих і в тестуваннях, і ну, так, взагалі змагань. З Волині у нас у Львові було 7 ветеранів, деякі не встигли, поїдуть в Київ. Угу. Тобто ті, хто зараз не встиг, ще у Львові, ще має шанс. Так, так. Вони мають шанс ще в Києві, який відбудеться оце 27 липня. І після цих змагань в липні вже буде формуватися команда, так? Яка поїде в Гаагу? Чи ще це? Ще будуть в вересні, 8 вересня, це вже будуть національні, це які пройшли тестування у Львові, Одесі та Києві. Вже буде все разом, всі разом будемо в один день змагатися. Угу, ну, це перше не змагання, це як це принцип олімпійського цього. Головне участь, а не медаль. Угу. Бо ми туди не їдемо не за медалями, а представити Україну, сказати світові, що вона є, і що ми не переможні. Угу. І ще хочу запитати стосовно того, як на вашу думку, наскільки ось саме цей спорт, він допомагає в реабілітації ветеранів, котрі повертаються із зони бойових дій, наскільки взагалі ситуація в нас з реабілітацією є достатньо адекватною для ветеранів, котрі пережили війну? Ну так, це... Коли ти сидиш вдома, тобі нічого не хочеться, ти нічого не хочеш робити, нічого, в тебе лізуть всякі думки. А коли ти починаєш займатися хоча б деяким спортом, тебе воно, ну, ти бачиш, воно надихає, тобі хочеться. Деколи біжиш, думаєш, ай, кинув все це все, не хочу я бігти. Але відкривається друге дихання, і ти далі біжиш і думаєш, що я буду здаватися. Я ж, в мене є мрія чогось досягти. Угу. Чи є якийсь, можливо, у вас заклик до таких самих ветеранів, які поки що, як ви кажете, сидять вдома і нічого не роблять, і думають, що нічого не хочуть робити? Чи, ну, що ви їм побажали? Яким чином, можливо, ви би їх підтримали? Ну, ще є шанс зареєструватися сьогодні, останній день, щоб потрапити в Київ, спробувати в якійсь дисципліні, хоча б одній. І побачити, зустрітися з ветеранами, побратимами, це ж перше спілкування, нові знайомства. Скільки я їздив по різних проєктах, це завжди кожного разу нові знайомства. І вони кожен день, ти з ними зізванюєшся, списуєшся, про щось говориш, щось, якісь ділися своїми враженнями. Це, ну, це я думаю, це дуже-дуже добре. Угу. Ще хочу запитати стосовно, ну, чи є взагалі якби команда від Волині, так, на цих іграх, чи спілкуєтеся ви з колегами, які так само беруть участь в цих змаганнях, де ви, до речі, знаходите тренерів, чи є у вас, наприклад, тут достатньо місця для тренувань? Ну, з тими, що ми в цій команді, що де проходили тестування у Львові, з деякими ми того року познайомилися, з деякими ми на сході разом воювали.
Ну і кожен день ми з ними там зізванюємося, тому що ходимо на тренування разом. Ходимо на тренування на інваспорт, там є тренажери по веслуванню, концепт 2. Бігаємо там деколи разом, деколи хто, ну, кому як вийде. Хтось зранку бігає, хтось ввечері. А ввечері вже йдемо в спортзал. Буває, що кожен день, буває, що через день. Угу. Ну, тренування кожен день у вас, так? Можна сказати, що так. Тобто готуємося. Ну, і ми не тільки готувалися до ігор нескорених, ми і раніше ходили. Ну, тобто ми спілкуємося кожен день, можна сказати, не тільки з волинськими ветеранами, а й з інших областей, там, із Києва, зі Львова, з Харкова, з Одеси. Тобто підтримуємо завжди спілкування з ними. Угу. Хочу запитати стосовно забезпечення. Ну, чи є якась з боку держави допомога, можливо, в забезпеченні, чи формою, там, взуттям, тим самим харчуванням, чи є якесь особливе харчування для вас, чи це, так би мовити, ну, все на ваш розсуд і ваших тренерів? Угу. Забезпечення забезпечують тоді, коли ми там їдемо, поїхали у Львов, нас забезпечили там готелем, харчуванням, видали футболки, протеїнові батончики, водичка, ну, а так повсякденно, то кожен за свій рахунок. Угу. Стосовно ще учасників, так, цих ігор нескорених попередніх 18-18 років, і там же ж були й волиняни, так, якщо я не помиляюсь. Того року було десь приблизно у нас 12 чи 15 з Волині. В 17-му році було тільки двоє, а один наш, його відібрали в національну збірну в Торонто. Він поїхав, і один перший учасник – це Сергій Турчинський. Він виступав в дисципліні штовхання ядра, і він перший взяв срібло серед нас, українців. Чи спілкуєтеся з ним? Чим він зараз займається, якщо ви знаєте? Так, з ним спілкуємося. Деколи він виходимо там ввечері на каву, на чай, ну, на різні, на спілку, там деякі збори відбуваються, то ми там бачимося з ним. Він вже не планує брати участь, чи він теж якби проходить ці тестування, чи він одразу може від збірну їхати, так? Ні, другий раз не можна, тому що це соціальний проєкт. Тобто один раз можеш попасти в збірну, другий раз ти, ну, ти можеш приходити на тестування, але ну, тебе ніхто не вибере, то потрібно дати іншим учасникам, тому що їх, ветеранів дуже багато і кожен хоче пройти цей відбір. Тобто тільки один раз. А торік були якісь представники від Волині на цих? Того року, так, у нас були Богдан Оксентюк, це він виступав в дисципліні плавання і біг. Також він взяв золоту медаль по збігу на 1,5 кілометра. Срібну медаль він взяв з плавання. Майя Москвич, вона виступала в дисципліні як стрільба з лука, теж взяла золоту медаль. І хто ж то ще? А, і ще Василь Сковаля, це він виступав також в бігові і в стрибках довжину, якщо я не помиляюсь. Тобто торік з 15 людей троє було волинян? Троє волинян було. І троє досягли результатів в своїх видах, так? Так, тобто вони взяли всі нагороди. Чи спілкуєтеся з ними, чи, можливо, вони вам підказують, яким чином вам готуватися до цих тренувань, тестувань, точніше, взагалі до участі в цих іграх? З Богданом Оксентюком спілкуємося часто, тому що його брат також проходив відбір у Львові по пауерліфтингу із веслування на тренажерах. Тобто він його тренує, готовить до національного відбору.
Маємо сквич також, спілкуємося, деколи підказує, щось допомагає. З Василем менше спілкуємося, тому що він навчається в Харкові, в танковому інституті. Ну, з ним дуже мало спілкуємося і бачимося. Ну, то маємо сквич, так. Чи жінки, хочу запитати, вони, ну, це збірно, якби, і складається із чоловіків, і жінок, так, нема такого поділу? Так, тобто всі ветерани, там не ділять, всі, так. Нема там поділу по статі, так? І що, можливо, вони... Ви, до речі, впевнені, що ви пройдете тестування? Ви готові вже брати участь у Invictus Games? Це не від мене залежить. Це залежить від оргкомітету, старткома, залежить від Міністерства ветеранів. Тобто вони проводять відбір. Ну, головне – мріяти. Ця мрія завжди збудеться. Угу. Чи, ну, те, якщо говорити про «Маю москвич», чи якусь пораду вона давала, вона, так би мовити, переможець цих ігор? В Сіднеї тоді не відбувалися, так, в минулому році? Головне – мотивація думати, що це мріяти, що ти попадеш, тренуватися. Ну, це все залежить від відбору. Від нас це вже головне – себе показати, що ти вмієш, як ти себе надихаєш, щоб був дух того інвіктусу, і тоді вони вже відберуть. Чи от знаходите ви час, да, на тренування, на це все, чи не, чи ви його викроюєте, чи він, ну, у вас він є розпланованим, яким чином, чи не забирають, хочу запитати вас, наприклад, гаджети там, або інтернет там, чи комп'ютер, у вас час чи, в такому плані? Ну, якщо ти хочеш тренуватися, то ти це все відкидаєш, йдеш, тренуєшся. Є час сидіти там в інтернеті, ну, сидиш в інтернеті, дивишся, навіть той самий Ютуб, заходиш, як і в інших країнах це все відбувається, як на тому тренажері потрібно себе поводити, як правильно вправи робити. Ну, тобто в інтернет же, Ютуб під час тренувань він навіть тобі допомагає в чомусь. Тобто, ну, він не заважає вашим? Не заважає. В цьому, я думаю, що на сьогоднішній день він вже нікому не заважає. Ну, але часу теж не краде? Ну, час є зранку, йдеш зранку, є час ввечері, йдеш ввечері. Більшість ввечері, після роботи йдеш собі, пішов, потренувався. Думаю, годинка часу – це не так багато, щоб піти в зал позайматися. Це не є багато. І наскільки, хочу запитати ще стосовно того, наскільки, ну, часто ви займаєтеся бігом, так? Ви, чи це кожен день ви тренуєтеся, біг в тому числі, так? Ну, біг, так. Да. Буває, що зранку йду, буває, що ввечері. Ну, більшість ввечері, мені краще ввечері, бо я собі за день після роботи пішов, побігав, поспав і зранку. Де, до речі, ви бігаєте? Ну, бігаю по місті, по вулиці, там, в парку, по, ну, дивлячись, яка погода. Якщо там дощ іде, то в парку трошки ґрунтова дорога, там може бути болото. Але саме краще по ґрунтовій дорозі бігати. А чому? Бо є підйоми, спуски, якісь горбики, воно краще дається. Тому що як коли біг в Вашингтоні, то, ну, дуже багато було спусків під підйомів. А от в Інвіктусі, де буде проходити відбір, там 1,5 кілометра, це біг по стадіоні, ну, там покриття м'яке, це вже трошечки інший біг, це вже більш швидкий біг, не такий, як, ну, такий, як я бігаю. Якісь особливості тренувань є у вас? Як ви готуєтеся до них? Чи це просто, так би мовити, просто взяв, почав бігати? Чи все-таки якісь є налаштування? Ні, ну, я собі виставляю там на годиннику чи на телефоні, скільки я собі там планую пробігти. Я не то, що там, от я там собі хочу пробігти там 20 кілометрів. Я собі поставив годину там чи півтори. Я біжу, стараюся в одному темпі. Головне, щоб в одному темпі бігти. Коли темп то менший, то більший, то це не є воно добре. А чому? Саме краще в одному темпі.
Ну, коли біжиш в різних темпах, то швидше, то помаліше, то швидше, то помаліше, ну воно трошки не то. От коли під час бігу 42 кілометри, це вже десь на 32-му чи 35-му кілометрі, це вже так, в очах темніє, і ти бачиш, що ну, тобі дуже важко. Угу. Але думаєш, це ж ще ж остається, скільки біг. Ти друге дихання включається, може воно вже й не друге, може вже й п'яте. Починаєш далі бігти і добігаєш. Ви добігли до кінця з цих 42 кілометри? Так, за який час? Десь 4 години біг. Вже не пам'ятаю, десь приблизно так. Ну, і взагалі скільки там участь брали в цьому марафоні? Десь приблизно від 30 до 40 тисяч ветеранів. Родин ветеранів, їхніх батьків, дітей, ну, в кого як це. Хтось біжить там за свого сина, хтось біжить за свого батька. Дуже багато було на візках, на протезах. До речі, в нас зі мною два ветерана бігло. Один зовсім не бачив, а один не бачив і на протезі. І, тобто, ще хочу запитати стосовно, можна в будь-який момент було зупинитися, чи ну, у вас такі думки були? Ні, ну коли зупиняєшся, то потім дуже важко далі старт взяти. Краще бігти, помаліше, але не зупинятися. А як ви, до речі, готувалися до цього марафону, як довго? Я готувався до нього, якщо чесно сказати, 2 місяці. Угу. Кожен день? Почти що кожен день. І скільки кожен день пробігав? Ну, я набігав 10, 20, 30 кілометрів кожен день. Так ви по наростаючій, так? Так, так. Ну, краще з меншого до більшого. Не так, що там, а, я хочу там пробігти 42 кілометри, я пішов пробіг. Ну, це важко. Угу. Деякі люди готуються руками, щоб його пробігти. Комусь легше, комусь важче дається це. Угу. І ще хочу наостанок, так би мовити, почути ваші якби побажання тим, хто, можливо, побачив зараз ваше інтерв'ю з нами і визначився, що теж хоче займатися спортом, щоб ви побажали, як почати, як переступити ось небажання, якусь лінію, те, що кожен раз собі обіцяєш, давайте там з понеділка почнемо, або з наступного місяця, так? Головне бажання, мрія, це не то, що там... То в мене взуття нема, то в мене футболки немає. Якщо хочеш бігти, то і босим будеш бігти. Не обов'язково, щоб у тебе було взуття. Головне, щоб бажання і мотивація була чогось досягти. Поставити собі ціль і її виконати. Піти той же самий спортзал, там ніяких грошей ніхто не бере, воно все безкоштовно для учасників бойових дій. Тобто будь-який ветеран може прийти, будь-хто, і займатися з нами разом. Я думаю, що реклами вже досить по телебаченню, по інтернету, що такі заходи відбуваються для ветеранів. Кожен може подивитися, почитати. Якщо цього немає, в когось інтернету, десь хтось далеко є, телевізор. Ну, це кожен день про Invictus Games, можна сказати, кожен день по телебаченню йде ролик, що відбувається тестування, всіх запрошують. Тут це кожен знає, думаю, вже. І, до речі, у нас є це відео цього ролика, так, про це тестування. Давайте зараз переглянемо, як вони відбуваються, як закликають наші непереможні. Це Анатолій в Одесі, він сьогодні проходив тестування. Давайте подивимося. Доброго дня, я Анатолій Григораш, учасник тестувань у Одесі. Тут надзвичайна атмосфера, всі ветерани та ветеранки, приходьте, реєструйтеся. Залишилось дуже мало днів до тестування у Києві. Приходьте, реєструйтеся, тут чудово. Invictus Games. —
Нагадаю нашим глядачам, що триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. У нас сьогодні Богдан Ушарук, учасник тестування для участі в іграх нескорених, які наступного року мають відбутися в Нідерландах, зокрема в Гаазі. І ще хочу одне запитання вам поставити стосовно того, от ви, так би мовити, спробували на цих тестуваннях різноманітні види спорту, не лише так легку атлетику. Що з тих видів, які ви спробували, вам підійшло? І які, можливо, вам найближчі, які, можливо, все-таки хочете ще спробувати в майбутньому? Ну, те, що мені підійшло, це біг на 400 метрів, 1,5 кілометра, і також веслування на тренажерах. Це я знаю, що це я вже точно буду в цих дисциплінах виступати. Ну і ще стрибки в довжину, метання, тобто штовхання ядра. Це вже допоміжне, ну не знаю, чи я вистачить в мене сил в цих дисциплінах чи ні. Це вже буду бачити в Києві 8 вересня, чи я зможу в них виступати чи ні. Буду дуже важко в всіх дисциплінах, навіть з тими ветеранами спілкуюся, які того року проходили і тестування, і відбір, і поїхали до Сіднею. Ну, говорили, що це дуже важко в багатьох дисциплінах виступати. Тому що воно все так швидко відбувається, не вистачає сил на все. Краще одну-дві, ну це дуже добре буде. Там же деякі були, там, наприклад, в плаванні, вони там всіх дистанціях, там, чотирьох видах, 50 і 100 метрів. Ну, це дуже важко. І плюс, що вони ще там на тренажері йдуть, ще бігти. Ну, це аби тільки вистачило сил. І в нас ще є, колеги підкажуть, відео, яке називається «Етикети життя». І, зокрема, це відео про вас, так, якщо я не помиляюсь. Пригадаєте ці зйомки? Так, пам'ятаю, це чи 14-й, чи 15-й рік, якщо я не помиляюсь. Напевно, це вже коли я повернувся зі сходу. Угу. Так, це 15-й рік. За цей час змінилося, якби ви змінилися, світоприйняття, ставлення до життя? Ну, трошки змінилося. Не так, що повністю змінилося, але від війни відходжу і стараюся забувати, не згадувати це все. Але воно все рівно, сни сняться, то ще щось. Ну, про це не хочу розповідати, але буває деколи таке. Ну що ж, буду дякувати вам за розмову. Нашим глядачам, нагадаю, Богдан Ушарук, у нас учасник тестування ігор нескорених. Бажаю вам все-таки пройти ці тестування і бажаю побачити вас в Гаазі на іграх нескорених або Invictus Games, де ігри, на яких змагаються ветерани, учасники бойових дій. І сподіваюся, що у наступному році Волинь представить саме наш сьогоднішній гость Богдан Ушарук. Ну, все добре, хай вам щастить. І нашим глядачам зараз пропоную переглянути відео від нашого відомого блогера Богдана Волинського про те, як він вирощує помідори. Він полюбляє займатися і кулінарією, і садівництвом, та городництвом. Отже, Богдан Волинський, також не забувайте підписуватись на його YouTube-канал. Дякую, на все добре.